Бажаю здоров'я! 23 серпня 2024 рік. Як змінились бойові дії на Сході після операції у Курській та ще декілька цікавих історій з передової у цьому відео. Кліщіївський напрямок. За тиждень лінія фронту не змінилась, тут стало трошки тихіше. Якщо раніше вони там проходили по 3-5 чоловік, десь там заходили, то зараз такі поодинокі. Один, максимум 2 чоловіка, у них якісь то рухи десь з посадки в посадку, то за ними ми полюємо. Дня 4 назад танк зі сторони Бахмута їхав у Кліщіївку, і ми його успішно вразили. Тактика у нас і по важкої техніки така ж, як і про піхоту розповідав, що коли піхота збиралась там виходити на якийсь шлях, ми закидували це мінами. То з важкою технікою ворога розбираємось теж дуже швидко, бачимо, що їде техніка, штаб дивиться, по яким шляхам ця техніка може проїхати, і дистанційно мінуємо артилерію, снарядами американськими, закидуємо мінами. І якщо навіть він не попаде на ці міни, то його вже добивають дрони камікадзе та артилерія. Але от як цей раз був, то чотенько він попав на міну і він був підбитий. До речі, як це було, я публікував відео у своєму телеграм-каналі Motolife.ua. То, хто ще не підписан, підпишіться на телеграм-канал. Посилання є в описі під відео. Там я публікую ті відео, які в YouTube не викладаю. То ситуація, можна сказати, вона легше стала, але ворог, він постійно закидує наші позиції скидами і дронами камікадзе. Все у них працює, і артилерія, там один міномет, 82-й нас задовбує, то ми на нього полюємо. Він такий мобільний, що вони там острілялись, їх розрахунок 3 чоловіка на себе не раз накинули і перемістили швидесенько, то ще не піймали, але ось один міномет нас тут задовбує. Також вчастились такі випадки, що вони знову скидають сітки зі своїх дронів на наші дрони-розвідники. Є втрати саме із-за цього. Вже тут експериментують на 3D-принтері, щоб зробити захист на лопасті, такі, що коли сітка потрапляє на дрон, то можна з цією сіткою повернутися. Ну, щось не так швидко все у нас тут робиться, то я звертаюся, хто там займається 3D-друком і у кого може вже є такі моделі, що можна надрукувати саме на Mavic 3E, Mavic Pro, такі захисні кожухи, щоб він міг літати, і якщо зверху щось на нього сітку кидають, то він не падав, а міг долетіти назад. То пишіть у коментарях та у телеграм-каналі, контакти свої давайте, треба як-то швидко це виправити. Пару історій ще на Кліщіївському напрямку розповім, так як цілей небагато. Сказав вже, що 1-2 поодинокі такі ходять і всі полюють на них, бо мало мішені, а всім хочеться ж постріляти там дронами, скидами і так далі. Ну, такий випадок був, вже підбили одного під ранок, йшов, перев'язав собі руку жгутом і йде. Ну, до нього підлітає слідуючий наш дрон камікадзе, він висмикує цей жгут і б'є по дрону камікадзе. Ну і дрон камікадзе падає десь рядом, взривається, трошки його опять ранив, але живий. Він далі йде, вже бачимо, що кров'ю він не стікає, він до дерева притулився. Йому дроном скидають записку: будь мужиком, застрелься. Ну, походу він почув,
Він з автомата і він стріляє собі у шию. Бачимо, що щось він невдало собі стрільнув, що він там карячиться. Ну, прийшлось нам добити його скидами. Ну, така історія була. Також вижив один ще. Така ситуація була. За ним полював наш дрон Камікадзе. Він на спину ліг у воронку з-під артилерійського снаряду і дивився в небо. І коли наш дрон уже підлітав на ураження, він просто швидко викачується з цієї воронки, а дрон Камікадзе врізається в цю воронку. І усі уламки вони залишились в цій ямі, і той залишився неушкоджений. Ну, потім ми його добили. Ну, в всякому случаю, такі випадки були небагато, бо цілий небагато на цьому тижні у нас було. По Часовому Яру там теж тихіше стало, нема таких навал ворога через канал Сіверський Донець, Донбас. Ворог зайняв позицію вдовж цього каналу. Ну і так поодинокі питаються все ж таки кожен день там пройти, але вони там всі помирають. З їхньої сторони вже всі зрозуміли, що нема сенсу і смислу йти там і не повернутись просто так, бо там у нас оборона вже зайнята, простріли, діагоналі, все виставлено. І ворог чомусь там такі активності не проводить. Були такі слухи, що відвели декілька військ саме в Часовому Яру, але я цього підтвердити не можу, що там це було. Так, на Кліщіївському напрямку у ворога була ротація 3 тижні, там десантники змінили якісь других десантників. Ну, таких активних дій немає ні на Часовому Яру, ні на Кліщіївському напрямку. Ворог дуже щільно зараз обстрілює Костянтинівку і саме зі ствольної артилерії. Вже достає, бо там від 30 кілометрів, ну, в залежності, яка у них дальнобійна артилерійська установка стоїть, але все влучає і вони кошмарять потрошки саме Костянтинівку. По Торецьку ворог мав успіх, він трошки пройшов, навіть він перекинув ще декілька своїх підрозділів на схід міста і там ще хоче там ще пробитись. Не дуже така гарна ситуація, як і на Нью-Йорку. Там ворог зайшов повністю у місто, але там закріпитись він не може повністю, тому що наші сили там постійно їх крошать і FPV-дронами, і артилерія, і їм там накопичиться сильно не вдається. Ну і така сама важка ситуація, це у нас Покровський напрямок, ворог постійно там потрошки проходить. Сам Покровськ, він під примусовою евакуацією. Як я знаю, то усі державні установи, там поліція, вони вже виїхали у інше місто. І зараз потрібно, щоб усе цивільне населення виїхало, бо ворог почне дуже щільно стріляти і, можна сказати, зрівнювати це місто з землею, як він це робить, кабами, HЗВ, всім чим завгодно. Буде це, але не факт, що він зайде у Покровськ, тому що є тут деякі цікаві речі, які будуть відбуватись. Не буду я про це розповідати, але потрібно, по-перше, зберегти життя цивільного населення. І я вважаю, що прислухаються усі мешканці, вийдете, потім заїдете назад. Ну, якщо буде, звичайно, куди, але ви залишитесь живі. Так, дуже багато зараз різних експертів розповідають, що там буде.
Покровські там зайдуть, навіщо Курські, от це починають розповідати різні свої домисли, що там буде. Ну, почекайте трошки, почекайте, я ж вам казав. До кінця вересня мінімальна інформація, як від мене, так і від військових буде інформація, бо у нас режим тиші. То не треба там розсусолювати цю тему, краще долучайтесь до зборів для Збройних сил України, допомагайте всім, чим можете, по максимуму, бо війна, вона продовжується і треба ворога перемагати. А сьогодні у нас ще й День прапора, завтра День Незалежності. Не знаю, може у всіх по-різному це свято, але ми повинні постійно згадувати тих, хто поклав своє життя за незалежність нашої країни, згадувати тих, хто зараз боронить нашу країну від окупанта. І тільки перемога. Ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!